ж, розпочинаємо наш інформаційний випуск. За ніч лікарі швидкої допомоги в області 425 разів виїжджали на виклики. У Тернополі – 150 разів, а за ніч – 65. В обласному центрі вночі госпіталізували 10 людей. В основному хворі зверталися за допомогою через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення або зниження артеріального тиску і температури тіла. І бригада швидкої виїжджала у Почаїв. Там автомобіль злетів у кювет. В машині було четверо пасажирів. Із травмами двох із них доставили у Почаївську лікарню і ще двох – у Кременецьку. Про це повідомив старший лікар зміни швидкої допомоги Ігор Пухальський. Цієї доби в області сталася одна пожежа. В селі Глибочок Борщівського району горіло стихійне сміттєзвалище. Рятувальники вогонь загасили, ніхто не травмувався. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. У Шумську сьогодні відзначатимуть День громади. В Україні ця громада була однією із перших, яку створили 3 роки тому. До неї входить 35 населених пунктів. В перший День громади там відзначали минулого року. Фестиваль проходитиме на стадіоні школи №1. Діятиме бібліотека «Просто небо», виставка-продаж картин, книг, сувенірів. Проводитимуть майстер-класи, працюватиме містечко дитячих розваг, а для молоді організують дискотеку. Про це розповів голова Шумської громади Володимир Плетюк. І важлива інформація для тернополян. Сьогодні частина міста залишиться без світла. А саме, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Володимира Великого, 3, 4, 6А, бульвар Дмитра Вишневецького, 1, 3, 4, 5, 6А, вулиця Симоненка, 1, вулиця Шпитальна, з 10 до 18 номера, вулиця Князя Острозького, 37, 39, 41, 43. І з 12 до 18 години світла не буде за адресами. Вулиця Липова, 39А, вулиця Митрополита Шептицького, 3, 5А, 11, 15. Послуги тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини. До зустрічі!